Усім привіт, мене звати Ігор, і сьогодні я вам покажу, як я обробляю у своєму випадку звук. Я не професіонал, не профі, тому, якщо ви... вам здається, що я роблю щось не так, можете написати мені у коментарі та зробити мені жалобу, я не знаю, що-небудь зробіть. Тому що життя не цікаве без проблем. Отже, для цього. Мені потрібно дві речі. Звичайно, це програмуна, через яку я буду обробляти звук. У моєму випадку це буде Sony Vegas, тому що мені досить зручно працювати з відео і звуком у реальному часі. Та е, нам потрібен vst плагін який називається Гітар Так, де він там. Ось він. Гітар 5. У моєму випадку це п'ята версія, але ви можете поставити третю чи четверту, можливо, є вже шоста, я не знаю. І спочатку, перед початком операції над своїм проєктом, вам треба упевнитися, що ви зможете відкрити гітарік у себе в Sony Vegas. Для цього нам потрібно, куди я ще не зайшов, Options, у кінці там було. Що там? Я не знаю, що це за слово, байдуже. Ви зрозуміли. Останній рядок. Е, перейти до VST-effect. І якщо у вас тут немає ніякої директорії. Як, наприклад, у мене. У мене тут є директорія. Це диск C Program Files 86x, hmm, VST плагін, то ви обираєте шлях. Де знаходиться плагін, який ви встановили на свій комп'ютер. Потім ви нажмете «Apply», Appлі, Appлі, то Окей. У вас з'явиться Гітарік, і коли ви додасте нову доріжку, нажмете сюди, сюди, вести плагін, і у вас з'явиться Гітарік. гітар Ну добре, Що ж, спочатку давайте розглянемо, що таке компресор. Тому що мені здається, що це досить головна штукенція. Тому як. Е коли ми записуємось, наш голос, він, як то кажуть, він не може бути таким ідеально рівним. Його потрібно якось. Сплюснути чи щось зробити щось з ним так, щоб він не, не було таких е, моментів, коли дуже голосно, потім дуже тихо, коли ми ніфіга не чуємо, що що каже наш автор, чи що каже той хлопець, який це перекладав, чи озвучив. Неважливо. Для прикладу, я вам покажу е, в FL Studio, тому що, на жаль, в Sony Vegas ви не побачите, як працює компресор, тому вам потрібно самим якось уявити у своїй голові, як приблизно змінюється звук. А В FL Studio я покажу вам, як буде змінюватися цей звук. Так, ось мій компресор. Він такий же самий. Такий самий. Тупо такий самий. Можете не дивитись на ось ці дві функції, вони нам не потрібні. Gain – це зробити гучніше звук, це ми будемо робити вже окремо. Розпочнемо з такої функції, як threshold ну, точніше, компоненту, який знаходиться у компресорі. Threshold. У ньому ми задаємо компресору, як то кажуть, ту частоту. Яку ми хочемо обрізати. Тобто, коли наша звукова хвиля буде перевищувати, Мінус ну, наприклад, мінус 25,5 децибелів, вона буде її обрізати. Просто брати і так. І немає. Ну Зараз, на прикладі я просто покажу, що буде. Прийсходіть. Так. Я Батмен! замовкне! Я Батмен! Замовкне! <свят> Я Батмен! Замовкне! Я Батман! Як ви бачите, поки що воно нічого толком не зробило. Нічого не, не обрізало. Тому що ми не задали наш рейшо. Завдяки цьому. Ми задаємо компресору, як, наскільки тихіше ми повинні зробити звук, який знаходиться у діапазоні від мінус 30 і нижче. Наприклад, у мене рейшу стоїть на 0. Це означає, що весь звук, ну, оскільки я тут нічого не крутив, поки що нічого не буде. Діяти ніяк. Тому що, поки я не скажу трешходу, що мені різати, від цієї штукенці також не буде ніякого сенсу. Зовсім не буде, сенсу, зовсім не буде ніякого сенсу. Uh. Я хочу, щоб усе, що знаходиться у діапазоні. Ну, при, наприклад, ось цьому 24.8, воно буде. Різати. Оскільки рейшоу у мене зараз стоїть на ноль, увесь звук буде максимально гучний. Тобто він буде максимально приближений до самого краю. До самого краю. Зараз ви побачите, що змінилось. І будемо в реальному часі крутити все. Щоб побачили, що Що... що діється. Я Батмен! Я ЗАМОВКНИ! Бат... Бачите? Оскільки рейшо у мене на нулі, воно усе підняло на максимальний рівень. Як ми бачимо. Тепер, якщо я зроблю е трешхолд, наприклад, мінус 52, Щоб максимально побачити, що воно дійсно е обріже і ось тут. Рейшо у нас стоїть на нулі. Ми побачимо, що ось це і ось це, і ось це, і ось це також буде максимально гучно. Я все замовкне. Бачите, максимально гучно. Воно повністю обрізало все, що вище, ніж мінус 52. Звичайно, стало набагато гучніше. А тепер о, ми поглянемо, що коїться, якщо ми зробимо рейшу на двійку. Звичайно, воно, воно зіжме цей звук, і він стане набагато менше. Йаботмен Бачите? Я Ботмен Я Йаботмен замовкне! Я БАТМЕН! Замовкни! Чим більше я ставлю рейшу, тим Замовкне! більше, чим міцніше воно Замовкне! зжимає наш звук. Замовкне! Тобто максимально це 30. Замовкне! Більше ви не зробите. Замовкне! Ну. Це тут. Атака. Що таке атака? Е, атака це така функція. Завдяки якої ми вказуємо компресору, коли йому спрацювати. Тобто, якщо у нас стоїть мінус е, 52, якщо ми зустрічаємо звукову хвилю, яка перевищує наш трешхолд, він е, бачить, що у нас атака стоїть 14 мілісекунд. І це означає, що наш компресор, коли зустріне таку звукову більше, ніж цей показник, він спрацює через 14 мілісекунд. Наглядно, давай зробимо більше, і ви побачите, що змінюється. Я, Тепер я поставлю я, на нуль. Бачите? Ось, ось наглядний приклад. Коли ми зустріли наш діапазон, не пам'ятаю, скільки тут стояло, але, наприклад, 125. коли наш компресор зіткнувся з такою проблемою, як 50 більше, ніж 50, він. Бачить, що у нас атака стоїть досить вагомо велика. Тобто 125, ну, у мене були якісь інші показники, але байдуже. Він бере протягом 125 мілісекунд, він просто пропускає. Він не діє у цьому діапазоні, він просто не діє. І коли пройшов певний час, тобто час, який стоїть ось тут. Він починає діяти. Добре, давайте далі. У чому фішка реліз? Реліз це така функція, протягом якого часу буде працювати наш компресор. Давайте поглянемо приклад. Ми покрутимо Я та поглянемо, що Замовкни! діється. Замовкне! Я Ботмен замовкне! Я Ботмен замовкне. Я ботмен замовкне. Ну, якщо подивитися, різниці майже. Майже ніякої. Але трохи чутно, коли спрацьовую компресор з релізом більше, звук більш рівний. А коли реліз стоїть на єдиниці, то звук наче якось плигає. Тому мені здається, краще його зазвичай поставити просто на максимум і не парити собі просто голову. Що ж, перейдемо до Sony Vegas і будемо. Обробляти наш звук. Що ж, давайте візьмемо щось, якесь цікавий якийсь момент. Я почуваюся офігенно! Чуєте? Звук нерівний, зовсім нерівний, і він плигає. Я почуваюся офігенно! Нам потрібно прибрати таку халепу. Проблемку. Звичайно, ми це приберемо компресором. Коли ми е, нажмемо сюди, це, як то кажуть, наш мікшер у реальному часі. Так само, як і у FL Studio, тут також є мікшер. Ось мікшер. Він, звичайно, тут називається не мікшер, але це той самий мікшер. По стандарту ми маємо е, вже готові три якісь заготовочки, але вони не працюють, вони стоять. на... Дефолті. Повністю. І з ними ми будемо потроху працювати. Розпочнемо з того, що спочатку нам, нам, нам потрібно зайти на еквалайзер та зробити махінацію. Ось таку махінацію. Що я зробив? Я позбавився повністю всіх частот, які знаходяться у 60 Гц. всіх частотах можуть. Виникати конфлікти, наприклад, з музикою чи з басовими якимись там звуками. Зрозуміло, нам це не потрібно. Тому зазвичай краще десь приблизно 60 Гц просто взяти відрізати. Від цього наш, наша якість звуку не зміниться, тому що реальний голос, який ми чуємо, він не може бути у цьому діапазоні. Можливо, і може, але я сумніваюся у цьому. Тому краще це відрізати, щоб не було якихось. Інших конфліктів. Наприклад, в цьому діапазоні можна вставити якусь музичку. А якщо ви не відріжете, то, можливо, голос буде якось м -м, зливатися з цією музикою на фоні і буде якось незрозуміло. Добре, ми повернулися знову до компресора. Ми вже дізналися, що трешхолд повністю відрізає усю звукову хвилю, яка. Буде перевищувати той поріг, який ми тут поставимо. Для наглядності давайте поставимо мінус 30. Е, ось тут є така ж функція, як рейшо, яку ми, щойно, бачили у FL Studio, але вона чомусь тут називається по-іншому. Amount Але функція у неї така ж сама. Атаку, звичайно, атаку краще ставити на нуль. Реліз. Чесно кажучи, можете поставити максималь... максимально і просто не заморочувати собі голову. Добре. Звичайно, нам потрібно зробити наш рейшу. Я загалом ставлю десь двієчку. Воно більш-менш піджимає наш звук. І він, начебто, стає більш такий. Не дуже гучний. Якщо нам вже буде потрібно зробити все ж таки гучніше наш звук. То можна вже ось тут, в нашому волюмі, зробити гучніше. Добре, давайте послухаємо, що у нас вийшло. Я почуваюся офігенно! Так, ми чуємо. Звук більш-менш став рівний. Я почуваюся офігенно! У -у -у! Я можу літати! Так, дивимося ще раз. Я почуваюся офігенно! Вуу! Я можу Ми бачимо, Ну ось в цьому графіку, що воно якраз повністю ріже усе, що знаходиться вище, ніж 30 дБ. Тобто звук нам більш-менш влаштовує, якщо чесно, він. Я почуваюся офігенно! Уу! Він більш-менш рівний. Звичайно, можна. Давайте. Збережемо ось це і. Закинемо сюди, щоб наглядно побачити, як змінився наш, як змінився наш звук. Збережемо. Де наш звук? Де ти Бетмен? Так, я начебто на. Чи ні. Ась воно. Чи, чи... А ось воно, ось воно. І дивимося, що змінилось. Звук більш-менш піджався. Він став. Ось тут він став більш гучніший. Ось тут ми бачимо, він дійсно став гучнішим. Трохи став тихіше. Підрізали все, що знаходиться вище. Бачимо, що воно відрізало ці частинки. Це, звичайно, нам на руку. Також тут відрізало. Якщо вам здається, що воно звучить погано, не так рівно, як вам би б хотілося, тоді у чому питання? Можна взяти і зробити більше. Наприклад, 40. Це буде ще більш. Я почуваюся! Тобто це буде більш рівний звук, і якщо це нас влаштовує, то залишаємо. З компресором ми розібрались. Ми зробили більш е, нормальний та рівний звук, який нам потрібно, щоб голос нас не, наш голос не плигав. І тепер перейдемо далі. Далі, звичайно, гітарік. Куди ж без, без нього? А, завантажено наш гітарік. Тут ставимо на R. Чому? Тому що, коли ми приберемо R, звук буде більш у лівій частині. А у правій його майже не буде. Тому ми ставимо. Що ж, нам потрібно? Бас Amps у пресетах. І ось це друге. Тут є. Стандартний компресор, який нам нафіг не нужен. Ви можете нажати Delete, та він удалиться, та мож... або можете просто його вимкнути. Що ж, тут, тут нам потрібно просто напросто Це басовий кабінет, який емулює басовий кабінет. Чому його використовую? Тому що мені досить подобається звук, який виходить після обробки. Проходження через ось цю цепочку. Мені просто подобається звук, який виходить у маніпуляції через ось цей басовий такий кабінетик. Що ж, я тут нічого не змінюю, зовсім нічого, окрім баса. Чому я змінюю бас? Тому що, коли він стоїть по стандарту, можете поглянути, ось я. Знову збро... збросив все спочатку, виклю... вимкнув ось цю фігню Ось цей компресор, який нам не потрібен. Тут у мене стоїть 8 на 5 Дуже такий жирний звук буде, і він, можливо, може. Як то кажуть, бити нам по вухах. І це не дуже добре. Я почуваюся фігенно! Вуу! Я можу літати! Так. Ну... Начебто непогано. Але. Методом, звичайно, я просто експериментував, робив тихіше бас. І для себе я знайшов такий більш-менш нормальний діапазон, який мені, в принципі, подобається. якість звуку, який буде лунати з цього. Я роблю бас на 3,2 децибели Я почуваюся фігенно! Вуу! Мені більш-менш він подобається. Е, також, окрім ось цього басового кабінета, я використовую. отут є, є компоненти, є така вкладинка Product, є вкладинка Rig 5. Тут трохи нижче, є така штукенція, яка називається Stereotune. Що мені тут потрібно? І що взагалі робить оця фігня? Е, цей стереотюн, звичайно, вже сама назва каже сама за себе, вона звук робить більш-менш об'ємніше. І, звичайно, в моєму, у моєму випадку мені це подобається, і я хочу, щоб мій звук був більш об'ємніший і він якось більш-менш краще е, підходив до загальної частини загального звуку. Тобто, щоб звук був не десь там далеко, а він був якось одним цілим з нею. Я ставлю приблизно десь 45%. 45% тобто, цей стереотюн буде працювати на усю звукову доріжку на 45%. І давайте поглянемо, що, що вийшло. Я почуваюся фігенно! Я можу літати! Якщо нам потрібно трохи гучніше. Я почуваюся офігенно! Ууу! Я можу літати! Робимо просто тут гучніше. І все. Тепер перевіримо, як буде це все у пачці. Я почуваюся фігенно! Е, Є така ще фігня. Е, бачили, коли. Ось тут. Я почуваюся офігенно! Червоним червоним кольор, кольором е, з'явилися якісь цифри. Це дуже погано, тому що е, звук трохи конфліктує, і він заходить за рамки дозволеного. Тобто він перевищує наш діапазон нуля. І це не дуже гарно, тому що е, воно почне. Різати нам по вухах. І, звичайно, щоб цього позбавитися, я загалом ставлю стандартний компресор. Він трохи обжимає звук повністю. Я ставлю його на усю доріжку повністю. Тобто, це мікшер, саме головний, який, який діє на весь звук загалом. Тобто, і на це, і на це. Тепер послухаємо. Я почуваюся фігенно! Я можу літати! Бачимо! Вже воно не перевищує і якось звучить більш-менш файно. Якщо потрібно трохи гучніше, то можете тут просто поставити гучніше. Я почуваюся офігенно! Гуу! Я... Звичайно, треба робити так, щоб воно не, не перевищувало цей рівень. Я почуваюся фігенно! Вуу! Я можу літати! Ну, начебто непогано. Ось так я обробляю звук. Тож, якщо я десь там помиляюсь, чи, можливо, я страдаю якоюсь фігньою, е, напишіть мені в коментарі. Сподіваюсь, це було цікаво для вас. Ну добре, бувайте!